перепрошую, мені потрібен соліст гурту «Дзідзьо». Так. А це ви, да? Мене звати Віталій Заляшкін, я є начальник управління зовнішніх зв'язків Обухівського цілюлозно-паперового комбінату. У нас є пропозиція поєднати виступ на нашому корпоративі із зйомками вашого кліпу, який міг би потім бути нашою спільною рекламною продукцією. Я за. В цьому році в нас буде корпоратив в Абу-Дабі або в Дубаї. Зараз ще, ну, з'ясовуємо там. Ви в курсі, да, який сценарій попередньо? Я не в курсі нічого взагалі, я нормально. Ми розраховуємо на ефект вірусного маркетингу, тому що не всі будуть, так сказати, в змозі зрозуміти одразу ж наш посил. Ага. Тому ви знаєте, що найбільший хмарочос сьогодні у світі – це Бурдж-Халіфа в Дубаї. А я був там. О, бачите, це 540 метрів, і це всього 10 рулонів нашої продукції. Ви під час виступу могли б обмотатись нашою бумагою, да, щоб бути, так сказати, в костюмі? Я можу зробити таке за вашою бумагою, що ви собі не являєте. Вона буде найпопулярніша. Ну, так на це ж ми і розраховуємо, щоб, так сказати, позбавити цноти мозок глядачів і наших потенційних клієнтів, і ваших шанувальників. Я готовий на все. Тому по бартеру ми пропонуємо вам 40 тисяч рулонів. Дивіться, 540 метрів – це всього 10 рулонів нашої продукції, нагадую. О, слава Богу, ви розумієте, в мене є один комплекс, я стидаюся купляти туалетний папір. Ви обіцяєте, я більше ніколи не піду в магазин купляти туалетний папір. Для того, щоб позбавити вас цих комплексів, у нас є дівчата. Дивіться, коли виступав Стас Михайлов на нашому корпоративі, ага. Одна дівчинка кинула на нього свої труселя і співака накрила з головою, розумієте? Тому бажано, щоб ви те щось зробили таке, знаєте, екстремальне. Як Озі Осборн там на концерті відкусив голову свого барабанщика. Я пропоную вам переглянути нецензурну версію групи «Дзідзьо», яка називається «Повна дупця». Ага. І після того ви зрозумієте, що в десятку попали. Ну, ми розраховуємо, що ви за рахунок вашої бороди могли б виступити в ролі ще й Діда Мороза. Ви знаєте, що наступний рік – це рік синьої лошаді. Хто буде синім, хто в дрова, це ми зізнаємося пізніше. Поки що вітаємо вас з днем народження в ефірі найвеселішого радіо, друже. Дякую, мені дуже приємно. Я дякую вашому радіо, я слухаю вас, чесно. Лишайтеся на нашій хвилі, слухайтеся нас вухами, тримайте посмішку ширше. Дякую вам величезно. До зустрічі, з днем народження. Побільше вам слухачів. Навзаєм, навзаєм, тримайтесь.